це ваша улюблена рубрика «Знижки та акції ВТБ». Ходімо подивимось, вони будуть дійсні з 6 по 12 грудня. На мандаринки зараз є невеличка знижка 48 гривень за кілограм. Також на апельсини невеличка знижка також 48 гривень за кілограм. Гірчиця від «Своя лінія» по 10-40, 30% знижки. Соєвий соус «Чумак» по 37 гривень. Кетчуп «Королівський смак» велика упаковка 400 грамів до шашлику та лагідний по 21,90. Майонезний соус «Гуляйполе» 550 грамів за 26,50. Майонез традиційний також від «Гуляйполе» по 23,90. Олія «Щедрий дар» зараз по знижці 28%. Є по 36,90, є по 42,50 і велика баклажка 147,50. Чай «Мономах» зараз по знижці 40%, по 23,90 і по 20,90 зелений. Розчинна кава «Чорна карта» від 80 гривень, на деякі знижка 40%. На «Якобс» також знижка 40%, 250 гривень, велика упаковка. Приправа від «Своя лінія» по 6,90 до картоплі, до плова і до м'яса. Шпроти «Своя лінія» знижка 28% по 42 гривні і по 53,50. На «Гомілки» зараз знижечка по 13 гривень за 100 грам на шаряба і є навіть по 7,90 за 100 грам. Солоний арахіс від «Своя лінія» по 11,50. Ось це типу шампанське. Вже не говорю шампанське, щоб ви мене не виправляли, бо це винний напій по 89 гривень. Керки «Міленіум» «Рів'єра» 105 гривень упаковку і ось такі асорті 100 гривень за упаковку. Печиво «Орео» по 21,50, 40% знижки. Палатки «Міленіум» «Порості» по 20 гривень. На «Мілку» 40% знижки по 31,50 і по 36 гривень. Величезна мілка «Максі» по 93 гривні, це з цілим лісовим горіхом. Шоколадки «Лакмі» від «Рошен» по 22,50 на деякі знижка. І багато різного пива по знижці по 32 гривні і по 27 гривень. На різдвяне пиво зараз знижечка 40%, 34 гривні. Чернігівське «Велика пляшка» 40% знижки по 41,90. В нас майже розібрали. Львівське «М'яке» по 35 гривень, також 40% знижки. Розиво «Каштан» по 21,90. Йогурти «Марійка» зараз по 27 гривень. І йогурти «Маленькі Галичина» по 12,20. Сломолочний сир «Український» 10% знижки. Твердий сир від «Комо» зараз по знижці 31%, по 50 гривень упаковка і по 48,50. Плавлені сирочки від «Своя лінія» по 10,50. Варена ковбаска від «Своя лінія» по 70 гривень за ось таку паличку. До пюрешки також 70 гривень зараз по акції. І золотиста по 26 гривень за 100 грам. Рибна нарізка «Форель» 124 гривні. Креветки «Своя лінія» зараз по знижці по 178 і по 175 гривень. Також крабові палички «Своя лінія» зараз по 70 гривень за велику упаковку. Сосиски дитячі 60 гривень за упаковку. Ікра також зараз по знижці 40%, 150 гривень за баночку. І креветочна паста 32,90. Сьогодні в АТБ оновилися знижки та акції. Вони будуть дійсні з 13 по 19 грудня. Соки та нектари від Джафа, на них знижка 38% по 33,50. Сокові напої «Літо» по 31,30. Оливки від «Своя лінія» 28,90 і також ще інші оливки по 32,30 в баночці. Кукурузка та горошок від «Своя лінія» по 29 гривень. Знижка 13% на клементин і на помело. На чай «Делюк» знижка 37-38% від 35 гривень. Розчинна кава «Карт Нуар» 170 гривень. А розчинна кава від «Чорна карта» 92 гривні, велика упаковка менше 80. Гристий напій по 110 гривень. Ось такі лікюрчики зараз по знижці 305 і 178 гривень. Ігристе вино 190 гривень. Вафлі кранч від Рошен по 21 гривні. Желейні цукерки від Рошен по 17,90, 38% знижки. Чіпси від «Своя лінія», на них знижка 40%, 25 гривень. Горілка «Хлібний дар» 90 гривень, знижка 27%. Великі шоколадки від Рошен «Лакмі» по 67 гривень. Шоколадки від «Міленіум» по 30 гривень і ось така 42,90. Друнковий набір «Ялинонька» 98 гривень. Шоколадки «Міленіум» з горішками по 27,90 і «Мілка» від 30 гривень. Масло «Ферма» бутербродне 49 гривень. Ось такі напої в баночках. Фрателлі 24 гривні і Глінтвейн 35. Консерви зараз по знижці по 23 і по 38,50. Мильне-рильне для чоловіків по 72,90, по 50 і по 29 гривень.
Чернігівське світле 46,50. Ось таке пиво в баночках по 31 гривні. Йогурти «Живинка» за 4 штуки 27,40, а поштучно по 7,50. Лугуні та моцарела від «Золотий резерв» по 40 гривень. Салата та бринза від «Кому» по 36,90. Пельмені від «Левада» 95,90, 40% знижки. А сардельки знижка 30% по 17,40 за 100 грам. Ковбаска «Сервелат» 104 гривні за ось таку паличку. Ще така ковбаска по знижці 25,10 за 100 грам. Пиво в баночці «Хайк» по 18,90. Тісто від «Своя лінія» по 42,50 і по 44,50. Курячі слайси 35,90.